Добрий вечір добрим людям! Провінція вітає вас! Сьогодні, як завжди, збираємося на нашу кухню провінції. Але спочатку, будь ласка, надіньте масочку. Дивіться всі, починаємо. Ага, знімаємо маску і зразу починаємо. Доброго вечора ще раз, люди. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми зняли з наших глядачів не просто маска, а це що? Це є, як по-українськи? Засіб захисту. Засіб захисту противогаз. Протигаз. Коротше, щоб всі знали, це не випадково. Це символ взагалі те, що з нами коїться. Справа в тому, що на цьому тижні ми підводимо підсумки тижня. Була раз скрізь по наших засобах інформації, денерівські не захотіли визнавати, що на стіроли були викиди. Викид аміаку, тому що там розгерметизація об'єми якісь, да, цистерни. Справа в тому, що в дирі там сказали, що це неправда, все, люди мешкають в мене, друзі, в горах, де постійно, там постійно пожежні машини ріжуть його постійно. І багато, і навіть багато років було ці викиди, тому що ріжуть ці ємкостя, в яких був аміак. І справа в тому, що але ми знаємо, що аміак це просто від слова смерть. У нас в Олександра Калинова були витоки, і там, якщо 3 хвилини ще пішло, і все село загибло. Тому що там є аміакопровод. Але ми зараз говоримо не про це. І я хочу звернутися до всіх наших глядачів, щоб всі розуміли. Ви бачите цей протигаз? Справа в тому, що у вас немає цього. І справа в тому, якщо десь дійсно бабахне, що ви будете робити? І хто вам це скаже? І чи поможете про так. Це? Справа в тому, що ми говоримо про систему сповіщення. Я вже, коли тут радіацію ми знайшли, і постійно ми говоримо, яке у вас сповіщення? Якщо у нас Чорнобиль грохнув, нічого. У нас Донбас взагалі тут постійно, у нас війна почалася, нічого. Яке сповіщення? Ну як яке? Проволочне радіо. Як яке? Ще вирізано. Ну, сирена, гучномовець. На крайній случай, якщо вже дійсно будуть проблеми, буде літати вертольот, гелікоптер і буду кричати з матюгальника «Тікайте!». Розумієте? Що це таке? У нас що, нема соцмереж? У нас смс-ки системи повинні. У нас кожна бабуля, яка паралізована, в неї поряд лежить мобільний телефон. Що це таке? Слухайте, я не знаю, як ви, а я хочу жити. А я бачу, що ніфіга, розумієте, це абсолютно не займаються і всі ці служби, МНС і все, ноль, розумієте. Раніше вони говорили, ми не маємо по інструкції в соціальній мережі. Чому? Це було раніше. А зараз у них свої соціальні мережі. Напишіть, ми розкидаємо скрізь, через 5 хвилин будуть всі знати. Тобто ніхто нічого не чує. Є засоби інформації, як радіо. По радіо повинні да, розсилки. Так, да, ну класно. На сьогоднішній день розсилка смс. Але таке може бути, нема. Що можна грохнутися та ж сама сотова система. На виборах кожна партія платила ці смс-ки, розсилались. Голосуйте, значить це можливо, розумієте? Це технічно можливо. Далі, екологічне це питання, це кожен мешканець нашої громади, особливо на Червоному, і особливо Новодмитрівка, де це на їх землі Старостинського округу, це, щоб знали, січень-лютий вже буде пускатися в експлуатацію, ми називаємо трубний завод. Повинен запуск. Повинен запуск. Ні, буде запуск. Ну, зараз ми узнали, сьогодні узнав, що буде вже запускатися. Сказали, що так, вже практично все готово, що в січні-лютому запустити трубний завод. І цей трикутник смерті буде чотирикутником. І зараз я хочу сказати, якщо ви почуєте, що смердить, а сюди будуть звозити і свініну, і хворих шварнів. Да. Ну ні, ми знаємо, як там смердить, ми багато років. То ми писали нашому меру, владі, писали ноль, відповіді нема взагалі. Тобто, якщо почнеться проблема, ми знаємо, хто в цьому винен. Ми до них зверталися. І це, я дуже прошу звернути всіх увагу, що абсолютно ніхто нічого не робить, тому що дозвіл давала районна влада, потім ці землі перейшли в нашу громаду, і у нас є інші можливості впливати, не хочуть. Ну добре, давайте тепер поговоримо про
те, що була, я до речі, зараз представлю, це Віктор Такай, голова обласної організації «Зелених», Олександр Ломов, «Східне братерство», громадська організація учасників АТО ООС, і Ольга Вікторовна Барабаш, керівник освітою на Константинівці з 15 по 21 рік. Про тепломережу. Ну, по тепломережі у нас було засідання комісії громадської ради по комунальним питанням. Були запрошені, то були такі громадські слухання при комісії, робоча група, так би мовити, вже створена. І ми, якби фахівці зібралися, тобто керівники ОСМД, представники СЕЗу, ми обговорювали це питання по альтернативі, по переходу на ці теплові пункти, на котельні чи на індивідуальні системи опалення, які дадуть нашій громаді змогу значно скоротити свої витрати за опалення. Тому що в чому глибина і суть питання? Що в всьому світі, там Європа і в нас це також було декларовано, що в нас не повинно бути більше 10%, максимум 10% витрат на комунальні, кажуть, ці всі послуги і так далі. От. Але ці 10% ми вже за них забули, ми вже пішли далі, і люди на тих 10%, що не залишається, виживають. От. Це перше соціальне питання ми розглядали. Технологічні питання по переходу. Тобто тепломережа, вона все, вона ж вмирає, вже нема тих труб, виробництво вже здихає, все нам про це не говорять, тому що ну, тепломережа буде викачувати, вижимати до останнього свої ресурси, а потім один момент скаже, все, от ми вже вмерли, нам не помогли, хоч зараз от субсидія 5 мільйонів пішла, а куди вона пішла? Тепломережа скаже, під що вони потратили ці гроші, та ніколи в житті. От. Люди то відчують, що якесь суттєве покращення комфорту, там, утеплення чи платіжки менше будуть, також того не відчують. Тобто всі зрозуміло, куди це все йде. От. І тому постало зараз питання гостро про перехід на альтернативи. Це є блок-пункти, це є значить, системи колективного опалення, там, під'їзне опалення, це теплові насоси і так далі. Ну, ми поговорили. Домовилися про слідуючу зустріч, буквально в перших числах лютого, про те, що ми предоставимо вже живі приклади, як працює в Україні. Це все запропонуємо варіанти по будинкам, які будинки окремо можна вже заводити, включати, готовність підключення. От. І далі, так би мовити, зустріч з представниками вже тих організацій, які вже мають досвід по переводу. І запускати вже ініціативу на нашу владу, створити на платформі, була пропозиція створити на платформі нашого комунального відділу з паном Шуйським, якраз оцю зробити коаліцію по переходу на альтернативу. І, так би мовити, вже вимальовується. Ну, я звернувся також, що в мене таке був посил, що якщо тепломережа нормальна, розумна, при грошах, при бажаннях, вона могла б зараз ту ініціативу перехопити в свої руки і вже розпочати в цьому році свої пропозиції, свої рішення для реалізації цього плану. Ну, подивимося, як будуть події розвиватися. Я думаю, що Шуйський сказав насправді не про це, але... Ні, це я. Шуйський сказав про можна сказати словами Шуйського, це приблизно те, що запускати у космос підвідний човен. Як тепломережа погодиться щось робити, якщо вона вмерла? Є, ну організація є, якісь фінансування в них там є своє. Я хочу сказати, і я на першій зустрічі на мітинги по тарифах говорив нашому Азарову. У нас при владі юристи. Ви сьогодні на громадській раді класно це акцентували. Слухайте, що таке? Чому у нас Новий рік без, ясно, що там без води, без світла, нема і тепла у деяких. Слухайте, так давайте юридично позови в суди, давайте відшкодування моральне хоча б шкоди. Що, моральної шкоди нема у людей, які сидять без води, без
я знаю, без світла, без нього, що нема моральної шкоди. Ну де ж наші юристи? Юридичні посилі є, звичайно, що ні. Є, але має бути ініціатива. Ні, ясно, ні, там багато чого, треба дійсно договор, щоб був, тоді можна, там багато чого, але чому вони не хочуть цим займатися? Вони говорять, чому того напрямку немає? Ідіть в бюро безкоштовної допомоги. Ну, дивіться, щоб опалення, вже ж була ситуація, як коли, ну, вже декілька десятиліть тому металург залишився... Ви розглядали це питання? Ну це... Весь мікрорайон відрізався і перейшов на... Перехід на індивідуал. І це ми в газеті провінції ми написали про це, що було залишено. Так, добре. Ну давайте зараз перейдемо про те, що у нас були комісії депутатські. І я прошу Ольгу Вікторовну розказати про те, що там... Ну ясно, що на сесії... На майбутнє буде прийнята опорна школа, вже в принципі конкурс пройшов, вона 100% вже буде опорна школа Новодмитрівська. Але ще дуже цікаво все ж таки, що це прозвучало від керівниці освіти на цих комісіях, що у нас, наприклад, пропонується третя школа, там, на ще інші, що в них будуть тільки старші класи, так? Звісно, да, було запропоновано вже прийняти Новодмитрівську школу як опорний заклад. І кажучи вже про юристів, так само, незважаючи на численні порушення, там є порушення, тому що рік мало висіти це рішення на сайті, воно мало відповідно до закону про освіту, рік проводитися громадське обговорення, коли відбувається реорганізація закладу в сільській місцевості. Цього зроблено не було. На жаль, зараз статут так само, статут Новодмитрівський, який пропонується, він нічим не відрізняється від звичайного закладу освіти, там немає філій, не прописані філії, хоча в самому рішенні написано, що філії будуть визначатися протягом року. Тому хочу заспокоїти батьків, для них нічого не зміниться. Фактично заклад просто перейменовується, тобто жодних змін ні для вихованців, ні для батьків не буде. Єдиний плюс – це, можливо, обласний бюджет, з обласного бюджету виділять кошти на придбання автобусу для опорної школи. Наша громада таки отримає новий автобус шкільний для перевезення дітей. Другий плюс, можливо, замовлять проєктно-кошторисну документацію, щоб нарешті зробити термосанацію будівлі, зробити покрівлю, яка зараз протікає, там фактично, ну, неможливо інколи проводити навчальний процес, бо протікає вся покрівля і приміщення, вони пошкоджені, і школа вся потребує ремонту. Тому, можливо, це буде зроблено, хоча не видно ні в планах, ні в закупівель, цього поки що ми не бачимо. Але мінус великий в тому, що не вирішено питання підвезення все ж таки тоді дітей. Та проблема, про яку зараз трішки замовчують її, це те, що у нас там напівлегально підвозять дітей з району Гари, з району Центрального ринку за кошти батьків. От цю проблему треба було вирішувати. Бо якщо буде опорна школа, то там, ну, вона може бути з підвезенням дітей або без підвезення дітей. І в проєкті, в статуті прописано, що будуть підвозитися тільки діти з сільської місцевості. Тобто діти міські, які в школу в цього Новодмитрівську їздять, вони так і будуть їздити за кошти батьків. Це порушення закону про освіту, це фактично дітей підвозять без маршруту затвердженого, ну, це є порушення норм безпеки. І тому, ну, ця проблема не вирішується, це мінус. Що стосується реорганізації інших закладів освіти, то, на жаль, управління освіти не представило громаді дорожню карту, і тільки інколи ці плітки, який заклад, то казали, що буде третя школа, у нас буде профільна школа, де будуть тільки 10-11-12 класи, а решта школ будуть дев'ятирічками, тобто гімназіями. Потім було заявлено депутатській комісії, що, можливо, це буде вже не третя школа, це буде перша школа, або якась інша, друга, інша школа, що це питання не вирішено. На жаль. Громаді вже треба, вже пора, вже рік при владі ця нова влада, вона вже мала, вона зробила стратегію, до речі, свою, але чому стратегії розвитку освіти немає до сих пір? Ну, от на це, мабуть, треба звернути ще увагу. Ще по закону повинні, так? І міському голові, так, да, ну, до 1 вересня 2022 вона має бути представлена вже по закону, але вимагалося це раніше зробити, щоб люди пройшли громадські обговорення, всі звикли до цього і змирилися з тим, що їх діти навчаються до 9 класу в одній школі, а потім підуть 10, 11, 12 клас, зовсім вищий навчальний заклад освіти. Ось так. Але от, стратегія є, але стратегія освіти немає. І вона не представлена. Олександр, таке питання можна? Дивіться, старші класи –
це є серйозні дисципліни там, по фізиці, хімії, там, біології. Вони повинні мати платформу для лабораторних досліджень. Тобто має бути спеціальний інвентар, там, прилади, дослідницький інвентар і так далі, для того, щоб проходити ці всі, як то кажуть, навчальні етапи. Звісно. Чи є ці засоби? Зараз їх немає, але нова українська школа, оця реформа, вона тільки в 27-му році має бути в нас, з'явитися такі профільні ліцеї. І до цього часу міська рада має виділити кошти для того, щоб повністю оснастити оці профільні ліцеї всім необхідним. Час є, 3 роки. Треба от розробити таку програму і щороку закуповувати там кабінети математичного циклу, кабінети біологічного циклу, щоб до 27-го року у нас вже був такий сучасний заклад. Але це не робиться. Добре, тепер давайте перейдемо, даю слово Олександру Ломову. Що там у нас про тероборону скрізь створюється, що у нас? Ну, дивіться, для чого взагалі тероборона створюється? Зараз вона розташується у кожній області, в Донецькій області це 5 міст. Чому тероборона необхідна? Вона повинна дати час, будь-яка структура розрахована на роботу в звичайних умовах. А коли створюється будь-яка надзвичайна ситуація, це не військове вторгнення, це може бути надзвичайна ситуація, так? Що ми говоримо? Про штатного складу будь-якої служби не вистачає. А тероборона, вона розташована територіально поряд. Тобто вона повинна швидко мобілізувати особовий склад. Взагалі, звичайно, тільки офіцерський склад, він постійно працює, він повинен швидко мобілізувати. А це буде окремий батальйон? Так, вони розташовані, наприклад, у Маріуполі, у Бахмуті. Наш буде в Бахмуті, да? Так, 5 міст у області. І вони дадуть додатковий час, щоб відповідні структури могли мобілізуватися та додати додаткову техніку, додатковий особовий склад. Ага. Ну, зрозуміло. Так що чекати кожному, що чоловіків і жінок будуть брати? Звичайно, тероборона вже сформована на 80%. Не вистачає декільких офіцерських. Ясно. Тобто це не те, що ми хотіли. А що ви хотіли? Ми хотіли, щоб всі чоловіки ходили, тренувалися, щоб ми знали, тероборона – це складова частина громадського спротиву, тобто національного спротиву. До цього можуть долучатися як громадські організації, так, якщо щось трапиться, хіба тільки тероборона буде? Так, тому треба тренуватися. Так, добре, ми закінчимо. Я по нашій традиції хочу представити, як і раніше, Гайворонського книжку. От книжка Олексія Обідінка, це абсолютна бомба. Це про нашу Константинівку, але це «Мастер і Маргарита». Це що було в 89-90 році, гарком партії, тут комуністи. І ми про неї писали, як влада тоді, що, як вона на мітлі вилетіла через фортку і на свалку історії, але є допис тут. Він міський голова збіжав не на свалку історії, а він, йому там нижче спини скіпідар, хтось налив, і він збіг на клебанбит. І ось звідки взявся Єті. Сніжний чоловік чи той міський голова, який погано працював, він бігає по клебанбику постійно і там пугає всіх. Оце читайте, може придбати, кожна людина може придбати цю книжку. Я просто в захваті від неї був. Я думаю, що ми в провінції ще декілька уривків будемо давати. Це просто бомба, читайте. Обіленка «Формула влади». На наших очах створюється нова місця. Абсолютно. Ні, так це треба. І на закінчення я хочу показати оцей календар, який ми давали в першому примірнику провінції. Дивіться, це методичне пособие для працівників культури і освіти. У нас є ще декілька газет, будь ласка, ми можемо дати. І тому на кожен тиждень ми повинні знати, що буде. Зараз 18-го пройшов День остарбайтерів. Ми повинні згадати нашу Нонну Баністер. Це люди, яка написала книжку про остарбайтерів, про це все, і померла в Америці.
Завтра День Соборності, я всіх вітаю, я думаю, що ти теж були. Потім бригаді загинув, але вони базувалися в Притичино. І ми їздили на Притичино, його пам'ятають і люблять. І кожен на його день народження зустріч проводиться. Приїжджають бійці, хлопців пам'ятають. Але треба шанувати і живих. І у нас 25-го народився Артем Попік. Ще, слухайте, ну назвіть мені людину, яка була і до війни займалася партія Свободи, яка була на Майдані, активіст просто, розумієте, він там дрався десь, і потім він попав в полон, ось, і потім і був учасник АТО. Я вважаю, це бомба, Артему Попіку повинні, от давайте зробимо почесного громадянина. Хоча, тому що нам не захотіли, ми хотіли і кіборгів, от зараз не кіборгів, їх у нас 40 загиблих з 90-х батальйонів. Давайте їх всіх зробимо почесних громадяни, тому що вони заслуговують посмертно. Ну у нас влада не захотіла Олексу Тихому дати, тому, але Артем Попік, я вважаю, це дуже важливо. 27-го, 95 років, 27-го січня, 95 років Олексу Тихому. Я вважаю, ми сподіваємось, будуть проводити заходи. Ось і 28-го, 30 років, як затверджен прапор України. І ми знаємо, що перший прапор України над Бахмутом в 17-му році було піднято ще більше 100 років тому. І тому давайте ще хто, що як може сказати. Я думаю, на цьому головне ми сказали, пишіть. У нас під нашою відеотрансляцією можна подивитися, ми щойно повернулися з громадської ради. Ви можете подивитися, там дуже цікаво. Всі, хто, особливо, кого турбує проблема собак і кошек, оце, давайте, залучайтеся. Там була так, дискусія, і нарешті ми це будемо двигати, рухати в потрібний напрямок. До побачення.